Тут у кожної світлини власна історія, і таких набереться близько півсотні. Авторка навмисно зробила експозицію чорно-білою, бо так, впевнена, нічого не заважає відчувати емоції кадру. На невимушених світлинах професійні моделі або знайомі Саші Піддубної. Запоріжанка Юлія раніше допомагала авторці у зйомках, а потім сама стала моделлю для образу. Вона позвонила мені і говорить, такая забавная история, говорит, а у тебя волосы чистые? Я говорю, чисто нам. Через полчаса можешь приехать? И так я к ней приехала в студию, и мы сделали снимки. Я думаю, это очень крутые снимки получились. В общем, мне, конечно, очень приятно, что мое лицо здесь тоже присутствует. Вот. Сашка молодец, очень рада за нее. Є такі люди, які заходять в кадр, і все, це починається магія. Все, що мені потрібно, це керувати фотоапаратом, так, і дивитись, коли і як, що мені натискати. Але є складніші, так би мовити, випадки, коли до мене приходять дуже скуті, сором'язливі дівчата та хлопці. Тож я дуже-дуже м'яко, любовно, я говорю, що потрібно робити. Саша навчалася у художній школі, але 9 років тому вирішила фотографувати швидше, ніж писати портрети. На цій виставці демонструє власні досягнення за останні роки, відчуття загадки, мережево і трохи гламуру. Воно й не дивно, останнім часом Саша активно працює у жанрі фешн-фотографії. Саша для нас є таким амбасадором именно фешн-фотографії, коли ми беремо простой бренд, простую одежду и делаем из этого искусство на фотографии. И то, что нам импонирует Саша, что она рассматривает свою деятельность не просто как фотография для каких-то целей, это искусство выразить через фотографию эмоцию, передать больше, чем есть. Та винятково на чорно-білих світлинах Саша зупинятись не збирається. Фотографиня вже підготувала роботи для афіші наступного модного показу у Запоріжжі. Артур Туркін, Наталія Гордебакіна, Юрій Поворознюк, телеканал Z.